Вірчевському районі триває ремонт дороги державного значення Мукачево-Рогатин. Наразі ремонтники працюють у селі Сільце. Понад 10 кілометрів верхнього шару пошкодженого асфальтобетону знімають фрезою. Я так рахую, що потрібно не такими темпами робити, якщо у нас такі дороги. Потрібно було тут, не знаю, хай буде, не знаю, 200-300 чоловік зразу задіяти. Попри пил та затори, які утворюються в результаті робіт, водії не скаржаться. Кажуть, багато років очікували хоча б ямковий ремонт дороги. Про капітальний навіть мріяти не могли. Хоча би зрізали там уже, де Лалово, де туди далі, бо там невозможно вже просто проїхати. Хоч би вже різали там, все молодці, що почали робити. Дуже їм дякуємо, чим скоріше робіть. Інженер дільниці холодного ресайклінгу каже, погода сприяє роботам, тож планують завершити ремонт навіть раніше поставленого терміну. Вдалося виконати фрезерування і на даний момент відсипаємо щебеневу суміш і будемо робити саме ресайклінг. Проєктом передбачено товщина 22 сантиметри, але ми робимо і товще, щоб було добре потім. І потім буде вкладатися шар асфальтобетону. Нагадаємо, ділянка дороги державного значення Мукачево-Рогатин у вкрай критичному стані.